7 політичних партій пройшли до Дніпропетровської обласної ради. Майже 23% голосів у «Слуги народу». Трохи їм поступилася опозиційна платформа «За життя» – 20%. За ними йдуть «Пропозиція», «Блок Вілкула», «Українська перспектива», «Європейська солідарність», «Громадська сила», найменше балів у «Батьківщини». Депутати мають впродовж 20 днів написати заяву згоди або відмовитися, після чого оприлюднять остаточний перелік прізвищ тих, хто пройшов до обласної ради.